618 закладів медичної інфраструктури було пошкоджено або зруйновано за час повномасштабної агресії Росії проти України. Як повідомляли ще 20 липня офіційні джерела, 32 об'єкти були відновлені, 188 частково відновлені. Війна – це завжди не лише насильство, не лише руйнування, але й епідемія. І про те, як українська держава в умовах російської повномасштабної агресії бореться і протидіє цим викликам, будемо зараз говорити на прямому зв'язку з Віктором Ляшком, міністром охорони здоров'я України. Пане Вікторе, вітаю вас. Вітаю, бажаю міцного здоров'я. Навзаєм. А скажіть, будь ласка, щоб у нас було міцне здоров'я з вами, як зараз організована робота медичних закладів, передусім тих, які в гарячих районах на лінії зіткнення, їх залишають там працювати чи намагаються перевести персонал в більш безпечні місця? Система охорони здоров'я продовжує працювати, і вона повинна продовжувати працювати, оскільки війна принесла нам не тільки звичайні захворювання, до яких готується і працює з якимись система охорони здоров'я, а й величезну кількість травм, поранень, ампутацій. І це все призводить до того, що ми повинні переформатовуватись і працювати з новими викликами. І при тому, що ці хвороби, які зазвичай йдуть поруч з нами, не пішли від нас, а навпаки ще будуть нас доганяти набагато швидше через вплив війни на психічний стан кожної людини. Зараз ми маємо найбільш інформатизовану війну з часів історії людства, і все ми бачимо майже в прямому ефірі, і все це впливає на психоемоційний стан кожної людини. І навіть за попередніми вже порахунками і дослідженнями, які проводились провідними науковцями, такого тривалості вплив на психоемоційний стан людей призводить до того, що вони біологічно старішають на 10-15 років. Тобто нас доганятимуть ті хвороби, які зазвичай, наприклад, в 40 років не траплялися, а траплялися в 60 років. Тому наша система в пріоритеті допомагає тим, хто сьогодні потребує ургентної допомоги, ті, хто потрапив під обстріли, ті, хто потрапив під бомбардування. Але ми стратегічно дивимося і вперед, і розуміємо, що нас може чекати через рік-два, і до чого готуватись. Це і до збільшення кількості онкологічних хвороб, і до збільшення кількості серцево-судинних хвороб, зокрема інфарктів, інсультів. Ну і плюс ми заходимо в такий складний епідемічний період, оскільки в літній період зростає кількість захворювань, гострих кишкових інфекційних захворюваннях, і плюс неспокійна динаміка зараз останніми тижнями в європейському регіоні щодо коронавірусної хвороби. Вона стрімко виросла в два рази, і в європейському регіоні в день фіксується вже понад 400 тисяч випадків на день по ковіду, і вже європейський регіональний директор ВОЗ заявив, що це такий черговий виклик для системи охорони здоров'я, бо ніхто не очікував, не прогнозував збільшення ковіду влітку. Всі готувались до потенційного зростання цієї інфекції саме в осінньо-зимовий період. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, а чи є якісь захворювання, які притаманні, скажімо так, для війни, які поширюються от саме через руйнування інфраструктур і так далі? Які це можуть бути, на ваш погляд? Велика кількість інфекційних захворювань може поширюватись через те, що відбувається руйнування і інфраструктурних речей, і обмежується доступ до води, до санітарії. Це все призводить до виникнення тих чи інших інфекційних хвороб, зокрема і гострих кишкових інфекційних хвороб, і вакцинокерованих інфекційних хвороб. Всі ми чули і про холеру, ми можемо говорити і про дифтерію, і є ризики виникнення в нас і поліомієліту, і гепатиту А. Тобто велика кількість
патологій інфекційного характеру, які можуть виникати через те, що немає можливості дотримуватись санітарно-гігієнічних умов. Бо часто ми бачимо і чуємо, що міста перебувають під без електрики, з обмеженим водопостачанням, з обмеженим доступом до безпечної питної води. І це все негативно може сказатись на епідемічній ситуації в цілому в країні або в конкретному регіоні. А якщо говорити про такі речі, як холера, а які саме регіони зараз найбільш піддані ризику? Насамперед, це східні регіони, південні, так? Я правильно розумію? По холері в нас є ендемічно визначені регіони, це якраз південь нашої країни. І сьогодні мало того, що це ендемічно, тобто там циркуляція збудника холери виявляється майже постійно в цих регіонах. Зараз ми проводили, наприклад, на минулому тижні було 600 досліджень води з поверхневих водойм, токсигенних штамів, тобто штамів, які можуть визвати хворобу холеру, не було виявлено. Але моніторинг в нас посилений в тих місцях, де ми можемо це робити. Бо до значної території ендемічно значимих регіонів по холері в нас, на жаль, немає доступу через повномасштабне вторгнення Російської Федерації, через їхні нелюдські вчинки, блокпости і те все, що вони роблять для того, щоб спровокувати в Україні гуманітарну катастрофу. Також ми досліджували за минулий тиждень десь 1500 зразків біологічного матеріалу, який забраний від людей, які хворіли на гострі кишкові інфекції. Дослідження на холеру серед них проводилось в 611 пацієнтів, жодного випадку холери не підтверджено. Ну, система епіднагляду працює, мережа закладів охорони здоров'я інфекційного профілю також готується до потенційного можливого прийому хворих на гострі кишкові інфекційні хвороби, в тому числі і холеру. Але ну, ми всі розуміємо, в яких умовах приходиться працювати і лікарям, і лікарням на межі, саме там, де відбуваються активні бойові дії. Ну і плюс не тільки там, от типовий приклад сьогодні в Одеській області, коли знову ж таки це цілеспрямоване попадання в цивільний житловий будинок призвело до того, що в нас знову є жертви серед цивільного населення, і знову система екстреної медичної допомоги спрацювала для того, щоб вчасно госпіталізувати 37 пацієнтів. Після цього обстрілу доставили в лікарні, всім їм надається медична допомога. Частина, зокрема, дітей буде перепрофільована до лікарень міста Одеси для продовження лікування. Завжди, коли говоримо про медицину, українці вже до цього звикли, ми говоримо про те, хто допоможе медикам. Зараз наша медична галузь, в якому вона стані, якщо брати в цілому, якої допомоги, можливо, від наших західних партнерів, друзів, сусідів потребує? Які зараз пріоритети цієї допомоги? Ну, дуже вдячний всім, хто надає підтримку системі охорони здоров'я і в цілому країні для протидії повномасштабному вторгненню Російської Федерації на території нашої держави. Що сьогодні ми маємо таких викликів? Ми розуміємо, що економіка і наповнення бюджету України не така, як була до війни, і не така, як було передбачено. Тому, знову ж таки, наша робота спільна з Міністерством фінансів і з підтримки іноземних партнерів дозволяють, вони роблять грантову допомогу для нашого бюджету, яка дозволяє нам повноцінно закривати програму медичних гарантій, незважаючи на те, що йде війна і що бюджет не наповнюється так, як це передбачено державним бюджетом. Водночас ми започаткували ініціативу за ініціативою президента України United 24, на якій є окремий блок, саме медична сфера, в яку люди можуть продонатити і організації для того, щоб сформувати пул коштів, які ми будемо закривати, використовувати для закриття нагальних потреб. Зокрема, з цього рахунку ми зараз закупили транспортні ШВЛи, які поставились до бригад екстреної медичної допомоги. І оскільки велика кількість травмованих людей відразу підключається до апаратів штучної вентиляції легень, і транспортні ШВЛи дозволяють нам
транспортувати цього пацієнта до наступного етапу евакуації. Також закупили рентген-апараті у вигляді С-дуги. Це дозволяє, знову ж таки, прямо на операційному столі проводити рентген-дослідження для того, щоб виявляти уламки знарядів, кулі в тілі людини, для того, щоб хірург міг відразу оперувати і бачити все на рентген-знімках великої якості. І в такому напрямку ми рухаємося, постійно контактуємо із фармацевтичними компаніями, як українськими, так і іноземними, благодійними фондами, щоб разом визначати, ну, ми знаємо пріоритети, щоб ми доводити їм ті пріоритети, де в нас може бути просідання по певних чи лікарських засобах, чи медичних виробах, для того, щоб система охорони здоров'я продовжувала працювати як часи. Але всім нам потрібно і медичній системі також, щоб Росія забралася з нашої території, щоб ми повернулись до мирного життя. І в нас є величезні плани на відновлення нашої системи охорони здоров'я, на розвиток і будівництво лікарень європейського зразку, які будуть однаково комфортні як для пацієнта, так і для медичного працівника, який працює в цьому закладі. Пане Вікторе, я доєднуюся просто душею до ваших слів. Як вчора хтось пожартував в одній з соцмереж, ну, в цьому сенсі Збройні Сили України роблять гарні пропозиції, а російська армія відповідає жестами доброї волі. Думаю, що саме таким чином і вийде в нас прибрати російську армію, яка дуже заважає нам будувати, в тому числі відновлювати і розбудовувати медичну галузь. Сподіваюся, що це станеться якомога швидше. Дякую, пане Вікторе, за ваш час і за вашу роботу. Це був Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, у нас на зв'язку.